Їхали на екскурсію, потрапили у ДТП. 16 полтавських школярів запам'ятають подорож до Запоріжжя надовго. Адже на зворотному шляху на трасі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя мікроавтобус, в якому їхали діти, врізався у фуру. Як почуваються постраждалі та що стало причиною аварії? Далі. Лікарняною палатою закінчилась екскурсія для 12-річного Данила. Коли шкільна група вже збиралась додому, хлопчик разом зі своїм другом попросився у вчительки сісти поряд з водієм. Дорослі дозволили. Вони сиділи окремо, їх укачало, потім вони попросилися сісти разом. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися, бачу, що стекло розбите, все було побите, і бачу перед собою на стеклі кров. Окрім Данила, постраждали ще 15 його однокласників. Їх доправили до обласної дитячої клінічної лікарні. Всі діти при поступленні в нашу лікарню були осмотрені врачом-травматологом, врачом-нейрохірургом, врачом-хірургом. Всім дітям в екстреному порядку проведено УЗІ органів брюшної полості на наличие травм органів брюшної полості. Тяжелих травм у дітей не було. Щоправда, у трьох школярів виявили переломи, решта відбулись синцями та забоями. У Данила травма найскладніша. Йому довелось робити операцію та збирати фрагменти кісток руки. Хлопець – єдиний з 16 постраждалих, кого залишили у лікарні. Мати Данила каже, про те, що її дитина потрапила у ДТП, дізналася від випадкового свідка. Позвонив мені мужчина какой-то із кафе, который говорит: "Я извиняюсь, но я только что вашего ребенка вытягивал из машины, потому что мы смотрели это в окно, мы не могли это оставить просто так, мы подбежали и помогали всех детей, ну, вытаскивать с этой маршрутки". Чия провина ця аварія, нині встановлюють правоохоронці. Та за попередніми даними, схибив саме водій автобусу. Попередньо встановлено, що було порушено дистанція, і в результаті цього і відбулося зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Слідство також з'ясовує, каже речниця обласної поліції, чи була у водія автобусу ліцензія на право перевезення дітей. Інна Таренець, Максим Бодріченко, новини на Д1.